Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Отже, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен в Україні, в Києві. І це дуже добре. І дуже добре, що з нами зараз на зв'язку Катерина Шинкарук, політологиня, старша викладачка школи державного і громадського управління імені Буша у Вашингтоні. Пані Катерино, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Вітаю. Вітаю. Чим відрізняється, от одразу, знаєте, на перший погляд, чим відрізняється візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки в Україну зараз від багатьох візитів високопосадовців, високопосадових політиків різних країн світу? По великому рахунку, цей візит був анонсований. Ну, не так, не дуже заздалегідь, але вже вчора ввечері було відомо, що державний секретар Сполучених Штатів Америки буде в Україні. По суті, це був анонс. З цього можна зробити такі висновки, наступні, що американці абсолютно впевнені у протиракетній і протиповітряній обороні України, Києва. Це важливо, так? І що цілком ймовірно, що вони впевнені, що росіяни не наважаться хоч якось загрожувати державному секретарю Сполучених Штатів Америки. І це важливо, тому що росіяни сьогодні вчинили цей кривавий теракт в Костянтинівці. Тобто по сходу України вони вдарили і зробили це демонстративно. А отже, цей візит Ентоні Блінкена, наскільки він буде знаковим для України, як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що це важливий сигнал підтримки, як власне і сам Блінкен сказав, та продемонструвати підтримку Сполучених Штатів українському народу, підтримати контрнаступ, та почути інформацію з перших рук, яка підтримка потрібна Україні надалі. Але це також і певне відкриття політичного сезону тут в США у вересні. Тому це і, власне, ну, як скажімо так, перевірка, перевірка зв'язку, та двостороннього з Києвом, власне, напередодні відкриття політичного сезону. І за два тижні буде, наприклад, Генеральна асамблея ООН в Нью-Йорку. Це теж важливо напередодні асамблеї зустрітися з керівництвом України. Тому я думаю, що час досить логічно обраний для візиту. А яка реакція у Сполучених Штатів Америки? Ну, наприклад, медійна реакція. Наскільки для Сполучених Штатів це важлива подія? Ну, це в новинах, це є в новинах, це відслідковується. Звісно, що держсекретар США не кожен день знаходиться в країні, яка воює, тому, ну, і тим більше, що взагалі Україна не сходить зі шпальт, враховуючи, що це найбільша війна в Європі з часів Другої світової, то, в принципі, це постійна тема. Зараз, звісно, це важливо, що відбувається візит. Важливіше, звісно, буде результат візиту. Та? Тобто на сьогоднішній день одним лише дипломатичним символізмом не обійдешся, так, для того, щоб тримати увагу медіа. Державний секретар позитивно оцінив успіхи українських збройних сил під час контрнаступу. І це теж сигнал. Це сигнал в тому числі і європейським партнерам, і та, власне, і американським громадянам. Це вплине на посилення військової підтримки України, на вашу думку? На мою думку, це скоріше відповідь на всю ту попередню критику, яка була озвучена в ЗМІ раніше, там і аналітики, і певні коментарі від високопосадовців. Ну, тобто було достатньо змішаної інформації в ЗМІ, в тому числі і в США, і це
потрапляло в український інформаційний простір, для того, щоб на це відреагувати саме так, як відреагував Блінкен під час офіційного візиту. Тобто сказати, що відбувається прогрес, і Сполучені Штати зрозуміло, що не будуть критикувати, а будуть підтримувати те, що відбувається, хоча б і повільний прогрес. Що стосується вашого питання про збройну підтримку, то це, я би сказала, що це не залежить від оцих оцінок, вона залежить від інших чинників. Це насамперед основний критерій – це національна безпека Сполучених Штатів США. Сполучених Штатів Америки. Тобто Україна отримує все, що необхідно, тоді, коли Сполучені Штати схиляються, що це так само відповідає і національній безпеці, власне, їхньої країни. От, власне, про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, не буду приховувати, нас стурбували висловлювання, я не можу за всіх казати, ну скажу так, мене стурбували висловлювання одного із претендентів на посаду президента Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії. Так, мова йде про Вівека Рамасвамі, який зробив там серію заяв про те, що в разі обрання його президентом, ну, по суті, йдеться про навіть визнання російської окупації частини України. Ось про те, що Україна не стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Це не може не напружувати. Після того Вівек Рамасвамі якось скоригував цю позицію, чи принаймні пояснив її. Політики так часто роблять, коли вони роблять певні дуже контроверсійні заяви, далі йде певне роз'яснення. От нещодавно ми з вами спостерігали, що були заяви, які викликали серйозне обурення Папи Римського, а після того було якби розтлумачена вже позиція Ватиканом і, власне кажучи, і самим Папою Римським. Яка ситуація із кандидатом в президенти від Сполучених Штатів Америки Вівека Рамасвамі? Чи зазнала вона якихось змін після таких серйозних заяв? Ви знаєте, я не можу вам сказати, які у нього прямо зараз останні заяви. І я можу сказати, що сезон лише починається, як я вже говорила, і треба слідкувати далі. Зрозуміло, що це все внутрішньополітична поки що риторика, вона якби зорієнтована на внутрішню аудиторію. І на щастя, Україні поки що вдавалося оцю всю риторику там навіть чинних політиків від республіканської партії, яка зрозуміла в опозиції до адміністрації. А тим не менше, Україні досі вдавалося досить вдало маневрувати, і навіть ті голоси, які більш критичні щодо підтримки України, вони не змінили ситуації в Конгресі. Тому тут можна лише говорити, що треба і далі Україні тримати оцей курс на конструктивну двопартійну підтримку. І в цьому плані, звісно, відслідковувати риторику. Добра новина, що коли подібні заяви робляться, то досить активна українська громада, і не лише українська громада, але і, власне, самі американські громадяни, які думають інакше, і взагалі за останніми опитуваннями досить суттєвим чинником в підтримці того чи іншого республіканського кандидата серед виборців є підтримка України. Це теж хороший чинник. Тому, і завершуючи відповідь на це питання, я скажу, що важливо все ж таки дивитися на те, який буде, яка реакція з боку виборців, який тиск з боку виборців, але так само не драматизувати оці заяви, які спрямовані на внутрішнього споживача. Ні, ми не драматизуємо, ми хочемо розібратися і в цілком спокійному тоні, щоб зрозуміти, що відбувається. А як, до речі, відреагувала українська громада на контроверсійні заяви?
Ну, це завжди, ви можете в Твіттері, от дуже показово, як це відбувається, це завжди реакція така, що ну, треба мати достовірну інформацію, а це, вочевидь, така заява, вона може лише свідчити про необізнаність в темі, та? Тому що обізнана в темі людина, вона розуміє, наскільки це відповідає, власне, інтересам і безпековим, і міжнародно-політичним самих Сполучених Штатів. Тобто, так. У нас тут в Україні відбувається багато таких знакових подій. Ігор Коломойський зараз в СІЗО перебуває, вам це відомо. До цього бізнесмена, до цього олігарха є питання і з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто цікава тема. Далі відбулася зміна, так синхронно сталося, що під час, по суті справи, під час візиту Ентоні Блінкена до Києва відбулася зміна міністра оборони. І це також було результатом широкого резонансу того, що відбувалося в Міністерстві оборони. І звинувачень в корупції. Далі депутати повернули обов'язкове декларування майна і активів всіма посадовцями України, але дещо схитрували, як на мене, тому що закрили це декларування принаймні на рік, ну а далі там побачимо і подивимось. Тобто от за цими ознаками українська влада демонструє, що вона налаштована на серйозно, ну серйозно на те, щоб підтримувати партнерство і взагалі говорити про членство України в НАТО і в Європейському Союзі. Чи буде розмова про корупцію, як ви вважаєте, між державним секретарем і президентом Зеленським? Тому що насправді з українською корупцією лише лінивий не боровся. І ми з вами бачимо заяву, яка тут як холодний душ, теж свого роду, від нашого доброго друга, від президента Литовської Республіки, пан Гітанас Науседа, сказав, що... на жаль, постачання зброї українським захисникам гальмує корупція в Україні. І це, в принципі, вперше прозвучала така теза, тому що раніше всі були переконані, що з корупцією треба боротися, але оскільки в країні війна, тут немає прямого зв'язку. Наскільки змінилася ситуація зараз, як ви вважаєте? Ну, багато що тут можна коментувати. Звісно, що важливо сигналізувати серйозність намірів України щодо боротьби з корупцією, щодо деолігархізації. Це все хороші сигнали. Інша справа, що всі ж розуміють, що ну, не можна це робити під візит. Та? Тобто це, в принципі, хороші правильні кроки, але набагато важливіше системні, ніж персоналізовані рішення. Тут можна згадати, власне, і висновок Венеційської комісії по закону по деолігархізації. Тобто та сама критика прозвучала, що треба системно вирішувати питання, системні чинники якби прибирати, а не просто обирати когось персонально. Це такий більш якби ширший коментар. Що стосується корупції і заяв, зокрема, і президента Литви, тут слід сказати, що я не думаю, що змінився той контекст, в якому країна, яка бореться за своє виживання, та може пріоритизувати будь-що, крім цього виживання. Тобто все решта, і в тому числі ефективне управління і подолання корупції, це все одно другорядні чинники, це як продовження політики виживання. І тут ситуація з корупцією виглядає так, що це так чи інакше відбувається через політичні причини. Тобто, я думаю, що президент Литви це сказав насамперед, як великий друг, як ви вірно підкреслили. І наші великі друзі, коли намагаються якимось чином адвокатувати порядок денний України на Заході,
в тому числі спілкуючись з Сполученими Штатами чи з іншими країнами Європейського Союзу, від яких залежать постачання зброї Україні. Та вони виступають як наші адвокати, і коли немає достатньої політичної волі з боку їх співрозмовників, то аргумент про корупцію, він найпоширеніший і найпростіший. І, власне, так само і в Сполучених Штатах аргумент про корупцію – це або виникає з боку політичних опонентів чинної адміністрації, та, як я вже казала, певна частина республіканської партії, або це справді, коли адміністрація відчуває занадто великий тиск з боку України, як, наприклад, це відбувалося на Вільнюському саміті НАТО, коли вони відчували, що тиск не лише з боку України, а тиск з боку багатьох країн Європейського Союзу, і аргумент корупції тоді набуває публічності. Тому зрозуміло, що ситуація виживання і потреби України в виживанні, вона не змінюється, але це як такий завжди козир в рукаві у наших опонентів, тому задача очевидно стоїть в тому, щоб цього козиря позбавляти. В Україні, на мою думку, починає домінувати думка, що боротьба з корупціонерами починає прирівнюватись до війни із зовнішнім ворогом. Ну, тобто, розуміння, що є ворог зовнішній, і пріоритет, зрозуміло, перемога над зовнішнім ворогом, але всередині теж є ворог, який послаблює державу, тим більше під час війни. Ми про це говорили і в ефірах, і президент Зеленський також сформулював це, він сказав, що про прирівняння корупції до державної зради. В Сполучених Штатах Америки помітили цю ініціативу? Помітили. Це можна на це дивитися, знову ж таки, з під різними кутами зору, в тому числі про те, що державні зради розслідує Служба безпеки України, на відміну від органів, які створені спеціально для боротьби з корупцією серед представників державної влади, та те, що називається антикорупційна інфраструктура. Це теж викликало питання, але я би все ж таки про це трохи під іншим кутом зору говорила. Не можна стверджувати, що корупція – це внутрішній фронт. Це насправді це не нова теза, її було озвучено Сполученими Штатами ще в 2014 році, коли, в принципі, посол Пайет і взагалі адміністрація США і західні і партнери з ЄС всі говорили про те, що Україна воює на два фронти: внутрішній – боротьба з корупцією і реформи, і зовнішній – це агресія Росії на сході України. Ну, як бачимо, якось боротьба на одному фронті не змогла попередити ескалацію на військовому фронті. Тому я схиляюся до такої думки, що не можна оголошувати війну всьому суспільству, а у нас багато дуже чинників. Ні, ми про корупціонерів говоримо. Я розумію, я вас правильно розумію. Я відповідаю на такі, скажімо так, ви ж не думаєте, що все українське суспільство – корупціонери? Ні, але у нас в суспільстві є певні і історичні, і культурні ознаки, той самий суспільний договір, та, який наразі трансформується під час війни. Дуже багато всі вкладають у перемогу. Але так само і толерантність до корупції має змінюватися. Тому, ну, слухайте, хіба для когось новина, що можна перетнути кордон України під різними, скажімо так, під різними причинами, приводами за винагороду. Ну, тобто,
такі речі, це завжди про те, що зовнішні закони, той самий там закон проти олігархів чи інші закони, особливо коли мова йде на місцевий рівень, про те, що не так широко висвітлюється у ЗМІ, це завжди питання того, що насправді з чим суспільство готове миритися, а з чим ні. І от в тій мірі, в якій суспільство не готове миритися з корупціонерами. У нас зле суспільство. У нас суспільство зле. Мені здається, миритися не готово. Про закордон у нас, ви ж знаєте, були гучні історії, які також призвели до тектонічних сувів в системі військкоматів, та, коли знайшли віллу за кордоном у одного з воєнкомів, а потім почали цей клубок розгортати, і з'ясувалося, що так, гроші таки тікають з України, і це таки внутрішній фронт, тому що не добили цю гідру корупційну з 2014 року, отримуємо удари в спину. Скажіть, будь ласка, сьогодні оголошено про новий пакет військової допомоги Україні в $1 мільярд. Це дуже добре, правда? І в цьому зв'язку, що відбувається навколо дискусії про, наприклад, далекобійні ракети «Атакамс»? Вони зараз дуже потрібні українській армії під час цього дуже тяжкого і важкого контрнаступу, який позитивно оцінив сьогодні в Києві державний секретар Сполучених Штатів Америки. Тут знову ж таки питання, два моменти, які стримують позитивне рішення, хоча вже динаміка певна спостерігається в дискусії позитивна, але це знову ж таки чинник ескалації щодо Російської Федерації, оскільки це дуже далекобійні ракети, і України наразі на таку дальність немає ракет, це аж до 300 кілометрів. І так само питання обмеженої їх наявності. Тобто цей технічний момент, він теж, його не можна списувати з рахунків. Багато можна чути від чиновників Сполучених Штатів під час закритих дискусій, в тому числі, що ще вони не встигли поставити виробництво на масові воєнні рейки. Тому, коли кажуть, що може бути банально їх не вистачати, вони не можуть надавати те, в чого в самих обмаль, це цілком правдивий аргумент, але звісно, що є політичний момент, це ескалація щодо Російської Федерації, і наразі це важливо в даному випадку аргументувати, що успіх контрнаступу це так само в інтересах Сполучених Штатів, а його неуспіх, там будемо так говорити, це суперечить сполученим інтересам Заходу, інтересам Сполучених Штатів. От в такому ключі, власне, я так розумію, і відбувається розмова тут у Вашингтоні. Немає чіткого рішення щодо надання, але дискусія начебто трохи змінилася. Я сподіваюся, що політичне рішення буде, тим більше, що наші європейські партнери такі політичні рішення вже зробили. Йдеться і про британські ракети Storm Shadow, і про французький Скальп. Я сподіваюся, що Федеративна Республіка Німеччина також скаже своє слово з ракетами Таурус. Катерина Шинкарук, політологиня, старша викладачка школи державного і громадського управління імені Буша у Вашингтоні. З нами була на зв'язку. Дякую, пані Катерино. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.